Добрый вечер всем, кто присоединился к нашему эфиру. Напоминаю, что в эфире Черноморской телерадиокомпании программа «Вопрос национальной безопасности». Мы продолжаем разговор о первых результатах энергоблокады, которую проводят участники гражданской акции протеста на административной границе с оккупированным Крымом, но не только там. Насколько мы понимаем, и об этом уже публиковали мы, что начинается переговорный процесс, по крайней мере, он инициирован лидерами Меджлиса, которые уже передали министру энергетики Российской Федерации Александру Новаку список политзаключенных, которые содержатся в тюрьмах в России, в СИЗО, в Крыму, с тем, чтобы обменять электричество на свободу этих людей. В нашей студии известный энергетический эксперт Ольга Кошарна, которая представляет ассоциацию ядерных Украинский ядерный форум. Да, и Ольга в последние дни очень много комментирует, но не только действия, которые разворачиваются там вот в Крыму сегодня, которые уже 4 дня в состоянии блэкаута так называемого, да, но и то, что происходит, и мне очень интересен этот процесс, который вдруг активизировался здесь, в Киеве, в властных коридорах, в властных кабинетах. И первое, чем мы были потрясены, это какими-то страшными историями, которые начали рассказывать представители и министр Демчишин, и топливоэнергетики, и руководство государственной компании «Укрэнерго», которые сообщили нам о том, что, во-первых, отключение всех 4 линий, которые питают Крым, принесет, во-первых, большие убытки самой и очень, скажем так, нежелательной самой деятельности самой энергосистемы Украины, что у нас чуть ли не наступает второй Чернобыль. И все эти их высказывания мы, естественно, услышим от первого лица. Но насколько действительно эта ситуация страшная для вас была? Вот неожиданная и тревожная или какая? Ну, для меня, как представителя атомной отрасли, было удивительно услышать, во-первых, это заявление о том, что аварийная разгрузка ядерных энергоблоков очень опасна. На самом деле это совершенно не так, потому что атомные электростанции, они подвержены диспетчерским ограничениям, в частности, по ночам, и как вот летом этого года тоже понижалась мощность атомных электростанций для того, чтобы принимать энергию из России по контракту непонятному, потому что, да, действительно, у нас недостаток маневренных мощностей, и, по правде говоря, я тоже думала, что закупают только для пикового потребления утром и вечером. Потом выяснилось, что это ровным графиком идет. И диспетчерские ограничения... Потому что таковы условия контракта, да? Да, то есть для меня это тоже удивительно, потому что имело бы смысл в безысходной ситуации покупать у России, чтобы избегать веренных отключений. Но с другой стороны, я, например, как гражданка Украины, считаю, что мы могли бы это потерпеть. Понятно, что там угля нет, маловодность, гидроэлектростанции выработали в этом году вдвое меньше, чем в предыдущем. И это все объективно погодных условий зависело. Энергосистема сама, она устойчива у нас, как оказалось. Просто две электростанции атомные, которые в этом регионе и подавали электроэнергию на Крым, вот 500 мегаватт, они снизили мощность, совершенно не повлияло это на ядерную радиационную безопасность. Вот в частности, я только что вернулась сегодня с Южноукраинской АЭС. Это Запорожская и Южноукраинская, Южноукраинская, да? АЭС, 150 мегаватт мощность понижена, Запорожская, соответственно, 350. И вот этот энергоблок, на котором я была, он 750 мегаватт сейчас. А так, в принципе, он 1000 может. Поэтому, что касается вот этих процессов всех, и почему это продавалась электроэнергия в Крым. И Давайте остановимся, сейчас послушаем все-таки от первого лица Юрий Касич, да, который является заместителем директора госпредприятия «Укрэнерго», каким образом он обрисовал картину, которая существовала на момент отключения. Усі ці події призвели до необхідності додаткового аварійного відключення від електричної мережі двох блоків на теплових електростанціях – це Придніпровська ТЕС та Олігірська ТЕС, та відповідного аварійного розвантаження атомних електричних станцій України на величину близько 500 МВт. Це Запорізька атомна станція та Південно-Українська. Хочу зазначити, що такі аварійні розвантаження атомних електричних станцій України – це дуже небезпечно.
Итак, это было заявление заместителя директора Укрэнерго, а буквально через несколько дней представители уже вашей, да, отрасли атомной сказали, что в действиях руководства Укрэнерго в этот момент наблюдается какая-то поспешность. Да. То есть можно было не разгружать атомные станции. Нет, разгружать... Что можно было каким-то образом перераспределить это все и так далее, и так далее. Объясните, что это означает, разгрузить атомные станции? Что убытки? Для атомных станций. Почему тогда мы их разгружали, когда... Прошлые зимы, я помню, да, были расследования журналистки относительно того, что правительство лоббирует интересы собственников тепловых электростанций, потому что они, что называется, загружены по максимуму. В это же время дешевая атомная энергия почему-то, скажем так, в качестве пасынка находится. Объясните, что потеряла все-таки Украина во время этого аварийного отключения, по сути? Ну, это не аварийное отключение, это понижение мощности атомных электростанций. Безусловно, прежде всего, вот эти диспетчерские ограничения, это мы называем на профессиональном уровне, они приводят к уменьшению дохода эксплуатирующей организации, которая на самом деле испытывает серьезные трудности финансовые, прежде всего потому, что она уже отпустила в энергорынок электроэнергию за 10 месяцев, а государственное предприятие «Энергорынок» задолжал ей 4 миллиарда в этом году. 4 миллиарда. А с учетом предыдущих долгов это вообще за 10 миллиардов. Mm-hmm. Поэтому это первый момент. Второй момент, что работая на такой неноминальной мощности, это происходит неэффективное использование топлива, которое уже находится в активной зоне. То есть это экономические еще убытки какие-то, потому что это выгорание, но там сложные процессы, мы не будем об этом. Что потеряла Укрэнерго? Ну, вы абсолютно правы, что в 2012 году, в 2013 году до 10 миллиардов киловатт-часов на Экэнергоатом не производил электроэнергии из-за диспетчерских ограничений, которые были сделаны в пользу компании ДТЭК. И тогда доля атомной электроэнергии в балансе страны составила 44%. Сейчас по итогам 10 месяцев 57%. То есть это было, давали зарабатывать частному... Ахметову. Скажем, да. Прямо, да? То есть давали зарабатывать Ахмеда, при этом не вырабатывалась дешевая атомная энергия и теряло государство. И теряло сейчас государство. Эта схема сохранилась? Насколько? Нет, ну, сейчас... Она поломана или она сохранилась или распределилась? Сейчас, после вот революции достоинства, ну, наконец, правительство повернулось лицом. И то, что у нас сейчас 57% по итогам 10 месяцев. Mm-hmm. Единственное, что тариф немножко поднялся, но он не... Этот тариф 42 копейки. Он все равно вдвое ниже, чем у тепловых электростанций. И он не пропорционально девальвации гривны произошел. И поскольку все-таки 800 миллионов долларов в год компания вынуждена тратить, чтобы покупать свежее ядерное топливо в Российской Федерации, и у Вестингаус это в эту сумму входит, и 200 миллионов на отработавшее топливо, то сейчас вот эта сумма в тарифе, она составляет процентов вот на топливо только 52%. Это вообще немыслимая составляющая. То есть тариф не повысили в те разы, в которые девальвировала гривна относительно доллара. А скажите, Ольга, что касается схем в энергетическом секторе на сегодняшний день, почему так занервничало руководство Укрэнерго? Почему так занервничал господин Демчишин? И кто на этом теряет, на остановке этого контракта? Ну, иными словами, кто на нем зарабатывает? Кто его лоббирует сегодня? Ну, контракт подписывал Укрэнерго. Да? А вот, значит, соответственно, Укрэнерго, оно уже тоже получало деньги за то, что оно вот, электроэнергию в Крым передавало. Это они входят, это в их, у них есть тариф свой. А вот, поэтому они так нервничают. Но, тем не менее, Укрэнерго, он является все-таки системным оператором и диспетчером. На них серьезные, в общем, такие обязанности и функции возложены. Мне трудно сказать, кто на этом зарабатывал. Я не занимаюсь такими журналистскими расследованиями. Вот. Но вы же знаете сферу изнутри. Ну, я, скажем так, знаю свою... Ну, вот называют господина Григоришина. А, Григоришина... И он, кстати говоря, и сам в интервью «Украинской правде» говорил о том, что он в процессе подготовки этого контракта, он участвовал. И другие люди говорят, кстати говоря, народный депутат Украины Георгий Логвинский, например,
пресс-конференции с Мустафой Джемилевым тоже назвал его имя. Он сказал, что это, скажем, что в этой схеме присутствует интерес господина Григоришина. Так в чем он конкретно состоит? Ну, в чем он конкретно состоит, это в том, что вот, например, вы знаете, инвестиционная программа «Укрэнерго», которая была принята в этом году, она содержала большие деньги на трансформаторы, которые производит Запорожский завод. А до этого это Касич, ну, как пишут журналисты, он человек Григоришина. Его, он подал в отставку, но вместо первого лица стал вторым. Вот. Что касается предыдущих руководителей, то они были, контролировались ДТЭК. А вот поразительный другой момент. У нас принята энергетическая стратегия Украины была в 2006 году. Там есть раздел по развитию сетевого хозяйства, и он к 2011 году был выполнен только на 5%. И опять атомщики у нас пострадали, потому что энергоблоки номер 4 Ровенская АЭС и 2 Хмельницкой, построенные в 2004 году, они работали по очереди линии электропередач. Точно так же не вся мощность Запорожской АЭС снимается, потому что 700 мегаватт заперты. То есть они не занимали 10 лет 11 они занимались первоочередными вещами. Они покупали трансформаторы, нужные вещи. Да. Они действительно стареют и горят, и не дай бог. А вот. Но как-то ж надо приоритеты тоже расставлять. Ведь могли бы, так сказать, им экспортировать тоже электроэнергию. Но Бурштинский остров контролировался ДТЭКом. Он был монополист ДТЭК по экспорту на чудных условиях. Кто первый добежал до премьер-министра, тот добился, что дотационный сертификат при покупке на экспорт отменялся. То есть очень интересная была схема, что, допустим, он получал, продавая свою электроэнергию в энергорынок, 65 копеек на то время, а покупал, к примеру, за 50 для экспорта. 10 миллиардов киловатт-часов экспортировал, это серьезные деньги. Поэтому у нас, конечно, сфера непростая. Вот. И все это я знаю, в общем-то, в связи с тем, что производство ядерной электроэнергии, оно связано с энергосистемой, и с какими-то... Да, и тут уместно было бы сейчас поговорить про господина Мартыненко, к сожалению, времени нету, да? Но, тем не менее, вы сказали о том, что мы могли бы перетерпеть эту зиму. Без этого контракта Украина может обойтись. Да. Его, вы считаете тоже, что его, как и участники акции протеста, что его не нужно пролонгировать? Нет. Мы можем выдержать даже пики, даже в те проблемы, которые у нас традиционно существуют с закупкой своевременной нужной марки угля. Да? Все это зная, вы говорите твердо, что мы можем обойтись. Но мое мнение личное, что, безусловно, энергетическая независимость страны, она стоит каких-то жертв. Это не только в том смысле, что потерпеть, например, не жертв человеческих, безусловно. Ну, понятно, да. А вот, допустим, с тем же углем, да, южноафриканский уголь дороже. Но надо же было знать нашего партнера из России, который газ нам перекрывал дважды. И поэтому атомщики, например, они предвидели эту ситуацию, закупали топливо чуть-чуть больше потребности. И нам, мы пройдем эту зиму нормально и следующую, и контракт имеем со вторым поставщиком. Поэтому точно так же по графику веерное отключение люди бы поняли. Сейчас Крым веерное отключение по графику у них. Ну, то есть, конечно, не такие, скажем, благоприятные, как, допустим, могло бы быть у нас, что там какие-то районы на час отключались, а у них там по 4 часа, по 6 часов нет. Да. По 6 часов нет. Поэтому я считаю, что те вещи, где мы можем обойтись без России, вот, например, с ядерным топливом, конечно, вопрос сложный. То есть вообще вопрос достижения энергонезависимости, он достаточно несложный, как вы считаете, да? Если убрать коррупционную составляющую, если чиновники в этом секторе будут работать и заблаговременно закупать необходимые энергоносители, да? Если будут адекватные люди профессиональные, в профессиональном плане руководить этой отрасли, то это достижимо очень быстро. Это достижимо, но лучше бы, если бы этим занимались прямо с 90-х годов. Да я понимаю, но вы эти годы уже прожили. Давайте послушаем господина Демчишина, министра топливо-энергетики угля Украины, да, который считает, что
нужно в плане достижения энергонезависимости, у нас есть программа до 2020 года. Вот. И что касается вообще присоединения к единой энергосистеме европейской, да. Да, и, наконец-то, распараллеливание с системой СНГ, которая держит нас вот этими проводами все еще. Давайте послушаем его мнение. Проект синхронізації української енергосистеми із європейською НСІ є частиною плану дій уряду і є частиною програми 2020. Тому, в принципі, всі розуміють стратегічно, в якому напрямку наша енергетична система буде розвиватися. Звичайно, для цього потрібно підготовитись. Буквально активно зараз працюємо із Молдавією і Румунією стосовно там, часткової синхронізації з їхніми системами. Енерговузол Бурштинський, так званий острів, він вже синхронізований. Тобто 2 мільйони з половиною населення України вже живе в європейській енергетичній системі сьогодні. Тому цей процес іде, плануємо розширювати цей участок і надалі. Так ответил господин Демчишин на пресс-конференции на этой неделе на вопрос Центра журналистских расследований. А вы какие ставите временные, скажем так, рамки для того, чтобы пройти этот процесс? Ну вот, в принципе, у нас стратегическая задача – это синхронизация нашей энергосистемы с европейской. И на это направлено вот и будущий закон. Он сейчас действует уже, закон о рынке электроэнергии и так далее. Но вот каждый раз я слышу при обсуждении проекта плана развития энергосистемы на 10 лет Укрэнерго, который разрабатывает, ну, 3 года. Потом на следующий год еще 3 года. Это действительно, есть там технические моменты сложные, которые требуют финансирования и должна быть политическая воля. И вот тут как раз я думаю, что господин Григоришин, он не очень заинтересован в том, что мы синхронизировались с Россией. Да. И там есть в Укрэнерго, честно вам скажу, противодействие европейской интеграции энергосистем. Есть такая вещь. И в частности, критике подвергался энергомост Украина ЕС, проект, который одобрен Кабинетом министров, и план мероприятий уже предусмотрен. Там есть люди, которые сопротивляются этому проекту. Он предусматривает подсоединение Бурштинскому острову второго блока ХАЭС для того, чтобы экспортировать под долгосрочный контракт как гарантию в Польшу электроэнергию, получать деньги, и это гарантия для инвестиций для достройки Х3, Х4, которые первоначально предполагалось еще в советские времена для стран экономического содружества. Да. Поэтому там было сопротивление очень серьезное этому проекту. Было или на сегодняшний день сохраняется? Сейчас сложно сказать. Посмотрим, как только летом приняли 31 июля план выполнения вот этого проекта. Он поддерживается премьер-министром, я знаю, он поддерживается президентом. Он был презентован в Европейском комиссии, и посольство Европейского Союза здесь тоже это видела. А вот, потому что у Польши недостаток тоже. У них есть обязательства по климатические, и бурый уголь много, в основном они сжигают на своих теплоэлектростанциях, и маловодность тоже у них была, и мы даже им экспортировали электроэнергию под хорошие деньги летом, когда совсем у них тяжело было, вот тоже пиковые такие часы. И в завершении все-таки о энергонезависимости Крыма от Украины. Как вы считаете, естественно, все уже все прочитали, уже все посмотрели на сайте Министерства энергетики Российской Федерации график сдачи в эксплуатацию объектов энергомоста, для того, чтобы убедиться, наверное, что это не просто кабель, который бросят через Керченский пролив, даже если это будет 4 ветки этого кабеля, да, что это сложная все-таки система целая, которая требует больших средств, которая требует много времени. И здесь на, скажем так, вот бегом-бегом побежали авральным каким-то штурмовщиной, этот вопрос не решишь. Тем не менее, смогут ли справиться сейчас российские энергетики, крымские, с этой задачей поставленной до Нового года добиться все-таки какой-то, скажем так, независимости от поставок из Украины?
Ну, с моей точки зрения, технически это невозможно, чтобы система заработала с материковой части России, то есть через Керченский пролив. Потому что я, например, обнаружила с удивлением в этом плане, что постройка линии электропередач – это Ростовская АЭС вот сюда, на Тамань. А вообще этот регион энергодефицитный, и Ростовская потому там и строилась. Угу. Он запланирован на 2020 год только. Ну, потому что новые блоки Ростовской, я так понимаю, что на их генерацию они рассчитывают. Значит, как, на что можно надеяться, что сейчас работают 13 там газотурбинных электростанций мобильных в Крыму, а вот если они еще завезут, а вообще дефицит серьезный у них, там 800, наверное, мегаватт, ну, 270 мегаватт 13 станций, можно посчитать, что если они завезут газотурбинные эти мобильные, то как-то Крым продержится. Но что заработает к Новому году этот энергомост, это нереально. Даже его первое? Первое, да? Потому что там нужно строить трансформаторные подстанции и линии электропередач тянуть, и все перепланировать для того, чтобы центр Крыма доставить электроэнергию, тем более Севастополь. Это серьезная работа, там план очень... То есть это просто физически невозможно? Невозможно это физически. Это минимум 3 года надо. А если Россия в ответ на это перестанет нам поставлять все, что она поставляла, газ, уголь, уже заявления были, да, и, опять же, электроэнергия в нужную минуту, мы с вами все-таки выдержим, вы считаете? Ну, и выдержим, я точно вам коллапса хочу. Коллапса экономики не будет? Не будет. Вот, но то, что атомные станции будут производить электроэнергию, это 100%. И в эту зиму, и в следующую. Все зависит, так сказать, от диспетчерской воли. Мы можем больше производить. Я думаю, что больше всего все зависит от нашей воли. Да? Нужно просто правительство к этому каким-то образом стимулировать, чтобы оно начало этим заниматься. Спасибо огромное. Ольга Кошарна, энергетический эксперт, представляющая Ассоциацию Украинский ядерный форум, завершает нашу программу, которая, тем не менее, наш эфир продолжается традиционно новыми расследованиями проекта «Следство.Инфо». Я прощаюсь с вами до следующего четверга. Будьте здоровы и информированы. Увидимся. Тяжкі хвороби – золоте дно для чиновників та комерсантів. У пацієнта з тяжкою хворобою часу майже немає, сил небагато, тому заробляти на ньому зовсім не важко. Наприклад, на хворих з нирковою недостатністю, яким потрібен гемодіаліз або очищення крові. Про це в розслідуванні Любомира Ференца. Подружжя Сергій та Лілія Воловичі познайомилися 18 років тому на процедурі гемодіалізу. Обоє – інваліди першої групи. Сергій втратив нирки під час служби в армії, де отримав опромінення від ракетних боєголовок. У Лілії – спадкова хвороба. Тричі на тиждень вони проходять спеціальну кількагодинну процедуру очищення крові. За їх словами, останнім часом у них різко погіршився стан здоров'я. Проблеми пов'язують із кислотним концентратом для проведення гемодіалізу. Процедуру дуже важко витримати, тошнота, буває рвота, головні болі, звищується дуже тиск, сильні болі в ногах. Тиск мій 130-140 на 80. Підключився, 5-10 хвилин проходить, 195, 200, 220, і ліками не можна його збити. Про різке погіршення стану деяких пацієнтів не на камеру говорять і лікарі. В прошлому році такого не було, а це прямо вані одного, другого, третього. То вийшов, це можна посидіти. А були екстрені повідомлення? Звичайно, це все фіксується. А що лікарі про це ніхто не заявляє? А звідки я знаю? Я заявляю завідувачу. Завідувача при цьому була присутня. Навіть комісія приїхала і якраз було погано. І вони це все бачили. В Україні близько 3000 хворих, яким необхідно проходити процедуру гемодіалізу. У Києві їх 450. Цьогоріч на витратні матеріали, які включають в себе і кислотний розчин для проведення гемодіалізу, Департамент охорони здоров'я Київської міської адміністрації витратив 160 мільйонів гривень. Там лише розводять руками. Державна служба України з лікарських засобів надала офіційний висновок – розчин якісний. Із 450 людей. Люди, які мають якісь ускладнення, і вони вважають, що це відрощено, це 94 людини. Ми тричі вже від Держлікслужби отримали листа, що все гаразд.
За словами Ірини Савости, керівниці фірми Medical Group Україна, яка постачає кислотний розчин, скандал надуманий. Це є недобросовісна конкуренція. Тобто люди підбурені вашими конкурентами на ринку? Так. З якістю вашого кислотного концентрату є проблеми чи немає? Ні, немає проблем. За даними видання «Наші гроші», вихід на ринок Medical Group Україна збив ціни на закупівлю медичних виробів для гемодіалізу майже на 30%. У сфері гемодіалізу фірма представляє велику німецьку медичну корпорацію Bibraun. Тобто у якості продукції, яку виробляють в Європі, сумніватися нібито немає сенсу. На кінець 2014 року ринок витратних матеріалів для гемодіалізу в Україні був поділений між двома великими групами – Fresenius та Gambra. Зараз їх частка відповідно становить 40 та 30%. Бо з'явився новий конкурент – товариство з обмеженою відповідальністю Medical Group Україна, яке лише за рік відібрало 10-15% гемодіалізного пирога. І саме на його розчин скаржаться київські хворі. Подразделение, которое занимается диализом, имеет партнера в Украине, компанию Medical Group, с которой ведет хозяйственную деятельность. Часть производственных мощностей находится, большая часть в Германии и часть в Италии. Тобто кислотний розчин роблять або в Італії, або в Німеччині? Або в Німеччині, да. З аналізу документів останніх закупівель витратних матеріалів для гемодіалізу Департаментом охорони здоров'я КМДА випливає, що на відкритих торгах беруть участь лише дві компанії – ТОВ Medical Group Україна та ТОВ Медична торгівельна компанія. Medical Group Україна торги програє, бо її цінова пропозиція є вищою від її конкурента МТК. Однак у лікарнях у листопаді ми знаходимо кислотний концентрат від Medical Group Україна. МТК уклала договір з нашою компанією і постачає цей концентрат. Він поставлявся в березні, в квітні і, здається, до початку травня. В серпні також виграє медична торгівельна компанія і в лікарнях ми також бачимо концентрат Medical Group. Ну, можливо, в них залишки в лікарнях з минулої поставки. Медична торгівельна компанія і Medical Group, вони є афілійованими між собою? Це юридично абсолютно різні компанії. На каністрі з кислотним розчином помічаємо ще одне маркування. Виробник ТОВ «Допомога-1». Місце виробництва – Туреччина. Чому Туреччина, якщо Medical Group Україна є партнером німецької компанії з виробничими потужностями в Європі? Ми використовуємо концентрат Bibraun також, але в тендері, який об'явив, да, Київська міська державна адміністрація, одним із пунктів вимог було те, що постачальник, який пропонує будь-який свій продукт, да, на тендері, а саме це кислотний концентрат, термін дії свідоцтва на державну реєстрацію має бути не менше 90 днів на момент розкриття тендеру. На розчин Bibraun закінчилась реєстрація 15 серпня. Кислотний концентрат для гемодіалізу виробництва «Допомога-1» отримав свідоцтво про державну реєстрацію у Держлікслужбі якраз напередодні тендерів – 7 квітня. Засновниками «Допомоги-1» є брати Володимир та Герман Фісталі. Ірина Савоста, директор ТОВ Medical Group Україна, відома як директор дитячого благодійного фонду «Україна» Германа Фісталя. Засновником її головного конкурента, медичної торгівельної компанії, є Світлана Курченко. Свого часу вона замінила Володимира Фісталя у складі засновників компанії «Український центр медичної сертифікації та прогнозування». Брати Фісталі – живі легенди на фармацевтичному ринку України. Вони дружать із нардепом від опозиційного блоку, особистим лікарем Ріната Ахметова і екс-головою Комітету Верховної Ради з питань охорони здоров'я Тетяною Бахтєєвою. Про її особливу роль у медичній галузі і тендерних закупівлях відомо давно. К сожалению, за все годы независимости в нашей стране система оказания медицинской помощи находится сегодня в крайне тяжелом состоянии. Батько Фісталів Еміль – відомий український лікар-хірург, директор Донецького опікового центру. Тому самому, де поранених військових бурятів провідував Йосиф Кобзон. Бурят? Ну, як я рад. А я от уїжджаю через дві тижні опять к себе туди. Поки сини непогано заробляють в Україні, їхній батько працює на благо ДНР. Наша республіка, я сподіваюся, буде розвиватися. І для цього, скоріше всього, потрібно тільки час.
і ми будемо жити краще, ніж раніше. Після того, як хворі вийшли під стіни КМДА з протестами проти кислотного концентрату від Medical Group Україна, турецького виробництва у лікарні поставили невелику партію того ж розчину, але вже виробництва німецького Bibraun. І ситуація нібито змінилася. І після першої процедури нам стало краще. Тобто на перший час діалізу вже немає тошноти, давлення дуже багатьох краще стало, немає таких головних немає такої головної болі після самої процедури і саме от слабкість, пройшла слабкість, навіть після першої процедури. Тим часом Департамент охорони здоров'я КМДА надіслав звернення до низки столичних медустанов, щоб ті підтвердили або спростували закиди про низьку якість кислотного концентрату для гемодіалізу від Medical Group Україна. Боротьба за ринок держзакупівель вартістю в кількасот мільйонів гривень триває. Українська корупція як вірус грипу, її можуть підхопити цілком здорові люди, яких оточують хворі. Десятки мільйонів, які Європа виділяє на допомогу Україні, проходять через руки українських чиновників. А ті вже здружилися з європейськими ревізорами, що тут працюють. Українці витрачають зарубіжні кошти на казна що? Європейці зайвих питань не ставлять. Олена Козаченко дізналася, що це міжнародне угрупування бюрократів планує пропустити через себе ще більше грошей. Нині в Україні впроваджується більше 300 проєктів міжнародної технічної допомоги, на які виділено майже 3,5 мільярди доларів. Одним із посередників між іноземними інвесторами та кінцевою реалізацією проєктів в Україні є Фонд соціальних інвестицій. З 2000 року донорами цієї неприбуткової організації були Світовий банк, Європейський Союз, Уряд Німеччини, Великобританії, Японії, Швеції та інші. За цей час через усі пройшли сотні мільйонів доларів. І тепер у громадськості з'явилися неприємні питання до фонду. Його діяльність дуже закрита. На сайті практично немає інформації про нього і щось більше дізнатися, на жаль, з відкритих джерел інформації неможливо. У фонді кажуть, що будь-які підозри безпідставні. Організація відкрита і підзвітна. Кожен рік ми проходимо аудит і німецьких фахівців, і українських компаній. Слідству «Інфо» вдалося отримати кілька звітів фонду Міністерству економіки України. Нашу увагу одразу привернув проект «Підтримка спільної ініціативи зі співробітництва в Криму». За перші три квартали 2014 року на нього пішло понад 1,5 мільйона євро. І все б нічого, якби з кінця лютого минулого року півострів не окупувала Російська Федерація. Але донорські гроші продовжували йти в Крим. Ніби нічого не сталося. З квітня по червень виконувалися ремонтно-будівельні роботи в Криму. Хто їх виконував, хто отримував гроші в окупованому Криму? Поясніть. Справа в тому, що роботи виконують ті підрядні організації, які перемогли в тендері, які проводять громади під нашим контролем. Працювали українські фірми, які тоді і кримську реєстрацію мали, і не кримську. Почалися відповідні події, на які українська держава реагувала. Я розраховую на те, що Крим рано чи пізно повернеться до складу України. Ми попросили фонд надати нам детальний звіт по Криму. Але так його і не отримали. Нас запевнили, що всі цифри й суми є в Мінекономіки. Міністерство потребувало з нас детальну інформацію з розшифровками. Ми швидко її надали. От тільки в міністерстві про такі детальні звіти ніхто не чув. Довелося звертатися у представництво Європейського Союзу, яке й давало кошти на кримський проект. Представництво ЄС відклало здійснення проєкту 28.03.2014. Після 28 березня сплачувалася тільки вартість робіт, виконаних у першому кварталі 2014-го, і кошти на завершення окремих мікропроєктів. У другому кварталі 2014-го представництво ЄС оцінило стан реалізації проєкту у світлі незаконного приєднання Криму до Російської Федерації і ухвалило рішення повністю припинити проєкт у липні 2014 року. Представництво ЄС реалізувало
реалізовувало проект за угодою з банком КФВ. КФВ призначив УФСІ партнером-виконавцем проекту. УФСІ ніколи не був стороною угоди між представництвом ЄС та КФВ. Почали закрадатися підозри, що контроль за грошима, які отримує УФСІ, не найкращий. Інколи в мене таке враження, що донор із-за того, що приймає такі незрозумілі звіти, якимось чином сам зацікавлений, щоб ці гроші були використані неефективно і неякісно. От в мене є така думка і такий сумнів. Сумніви посилилися, коли ми на власні очі побачили, як УФСІ втілює столичний проект, що фінансується німецьким урядом. У нас проваджується один проект – це відновлення непрацюючих груп у дошкільних навчальних закладів. На наш заклад була виділена сума 4 мільйона 516 тисяч. По тендеру пройшло 3 мільйона 200 тисяч. Орієнтовна вартість нашого будівництва. При цьому німецька сторона і дирекція Фонду соціальних інвестицій наполягли, щоб у представників київської адміністрації було мінімум повноважень щодо нагляду за виконанням робіт. Нам розказував той же Мірошніченко, що нам німецька сторона не довіряє, щоб це було прозоро і щоб це було якісно, з якісних матеріалів, найкращих європейських матеріалів, які використовують лише в Європі. Всесвітньо відому німецьку якість ми оцінили, коли разом з фахівцем завітали до відремонтованого дитячого садочка. Дорогий матеріал навіть виглядить по-другому, по суті. Да? То... Это, ну, наверное, один из самых дешевых материалов. Что, собственно, касается и обоев, и дверей, электрофурнитура. Здесь установлен самый дешевый ящик пластиковый. Установлены самые дешевые автоматы. Еще больше запитань до выполнения робіт. Батарея. Вот на нее можно посмотреть сверху, да, как она смонтирована. Здесь отверстие, здесь она убежала под... подоконник. Все взять, она болтается. Вердикт фахівця невтішний. То есть, по сути, просто поставили двери, поклеили обои, сделали вид, что выровняли пол, потолок и стены, реально этого не сделав. Вот, неквалифицированный труд. Нам вдалося показати всі ці недоліки представнику німецького банку, через який також проходять кошти уряду Німеччини, і який начебто мав би контролювати виконання робіт. Важко щось сказати, оскільки я не знаю кожен проєкт в цих деталях. Є різні контрольні механізми, звичайно. Ja, also dann danke ich erstmal für die Information. Ja, danke vielmals für die Information. Ja, ich möchte Sie aber bitten, auch darauf zu achten, eben immer vorsichtig zu sein mit solchen Dingen, weil es ist leicht, Anschuldigungen auszusprechen. Тоді, звичайно, хотів би одночасно попросити вас бути дуже пильними з цими речами, обережними, вірніше, тому що завжди дуже легко якісь обвинувачення висувати. Und der Schaden kann oft sehr groß sein. І від цього може бути велика шкода завдана. Така відповідь нас дуже здивувала. Склалося враження, що директор бюро КФВ в Києві цією проблемою не надто переймається. Представники банку навіть не поїхали в садочок, щоб перевірити, куди йдуть кошти платників податків Німеччини. Насправді їх не дуже хвилює, як витрачаються ці кошти і з якою тим більше ефективністю. Бо якщо ми почнемо їх витрачати дуже ефективно, будемо реалізувати проєкт, це означає, що вони більше не зможуть нам давати кошти і разом з тим нав'язувати якусь свою політику. Після наших зйомок у дитячому садку почали оперативно все дофарбовувати і підрихтовувати. Та це навряд чи вплине на якість матеріалів та роботи загалом. Кількість питань до фонду зростає. Інформації про фонд немає у державному бюджеті України, якщо ми говоримо про додатки, про видатки. Вони звітують про те, що ми там відбудували там 600 там, з чимось мікро, якихось реалізували мікропроєктів. Так? Ці мікропроєкти передбачають, наприклад, закупівлю певного обладнання, закупівлю матеріалів. Щоб гроші іноземних донорів використовувалися за призначенням і не осідали в чужих кишенях, є ідея створити в Україні незалежне бюро для розслідування справ, де фігурують гроші ЄС. З українських та європейських слідчих та прокурорів. Адже, за словами експертів, проблема корупції існує не лише в Україні. Європейці думають. Можливо, одна з причин, чому зараз ЄС не кидається на барикади і не готовий вже оперативно створити такий орган,
це їх страх знайти корупцію в таких проєктах зі свого боку. А поки борці з корупцією б'ються над створенням незалежного контролюючого органу, ми б'ємося над отриманням детальних звітів від партнера іноземних донорів – відкритого і публічного фонду соціальних інвестицій. Бо якщо вся система іноземної допомоги Україні пронизана корупцією, користь від наданих коштів зводиться до мінімуму. Їх просто вдало освоюють.